Усі екрани телевізорів та моніторів вмить зникнуть, щойно ви вдягнете спеціальні окуляри. Їх розробили у США, мають спеціальні лінзи, що блокують ТВ та комп'ютерне зображення. Такий собі цифровий детокс. Де можна використовувати такі окуляри і популярні? Чи популярні вони, розповідає Марта Вишневська. Ці, на перший погляд, звичайні окуляри мають особливість – спеціальні лінзи, що блокують зображення телевізора та монітора. В них світ навколо стане менш напруженим, адже якщо у вас немає змоги вмкнути всі екрани, можна просто одягти окуляри і відпочити. Коли ви надягаєте окуляри, екран не зникає, блокується лише зображення. Тобто за допомогою цього приладу для вас усі гаджети будуть вимкнені. Такий цифровий детокс сьогодні дуже актуальний. Вчені підрахували, що, наприклад, американці проводять понад 10 годин щодня перед екраном, а по телевізору в середньому кожен глядач за день проглядає майже 5 тисяч рекламних оголошень. Окуляри стануть у нагоді, якщо ви прийшли у бар або ресторан, хочете відпочити, а там скрізь надокучливі телевізори. Або в аеропорту, де ви чекаєте рейсу і хочете спокою навкруги. Розробники представили свою ідею на платформі для стартапів Kickstarter і за місяць зібрали понад 140 тисяч доларів для реалізації проекту. Гроші надсилали зі Сполучених Штатів, Франції, Британії та навіть України. Нині молоді розробники вже виготовили 2500 диво-окулярів. Ого! Це неймовірно! Дійсно, всі екрани наче вимкнені. Дуже незвичне відчуття, але так точно приємніше і спокійніше. Окуляри мають досить стильний дизайн, тому їх можна носити будь-де. Поки винахід не блокує зображення цифрових рекламних щитів та мобільних телефонів. Втім, розробники працюють і над цим. «Я мрію про світ» дає більше контролю над медіа, рекламою та технологіями. Вони мають допомагати, а не заважати та напружувати. Над розробкою удосконалених окулярів винахідники почнуть роботу вже цієї осені. Марта Вишневська, Факти, СТВ.